На даний момент не було змін в умовах прийому стосовно дат проведення, тому дати залишаються ті, що були озвучені раніше. Якщо коротко, то реєстрація для складання вступних іспитів повинна відбутися з 6 травня по 3 червня. Якщо ви плануєте вступати за іншою спеціальністю, не за право на магістратуру справа, наприклад, ви закінчили економічну спеціальність, бажаєте вступити на магістратуру справа, тоді вам потрібно буде скласти додаткове фахове вступне випробування. Дати для цього передбачені з 6 по 29 травня та друга сесія такої здачі з 5 по 26 липня. Але це для тих осіб, хто здобуває або вже здобули ступінь бакалавра за іншою спеціальністю. Також цьогоріч є така новація, як електронна подача документів, яка якраз цього року вперше буде впроваджена для вступу на магістратуру. Бо, як ви знаєте, раніше тільки бакалаври подавали документи в електронному вигляді, а магістри – в паперовому вигляді. Тому зараз з 1 липня планується реєстрація електронних кабінетів, де ви зможете зареєструвати свої документи і відповідно подати у бажані ваші заклади вищої освіти. Поки що проведення ЗНО, тобто єдиного вступного іспиту та єдиного фахового вступного випробування, в нас заплановано на 1 липня та 3 липня. 1 липня – це іноземна мова, 3 липня – це право та тест на загальні навчальні правничі компетентності. Подання заяв та документів до закладів вищої освіти планується з 5 по 22 липня. Далі у нас йде рекомендації для зарахування за держзамовленням. Це не пізніше, у нас 5 серпня заплановано. І забігаючи наперед, скажу, що розподіл місць для державного замовлення відбуватиметься за такими ж алгоритмами, як на бакалаврат. І після зарахування з державного замовлення відбувається зарахування осіб на контрактній основі.